Чопський міський будинок культури отримав шанс на друге життя. Будівля з 1954 року функціонувала як клуб залізничників. У 2000-х роках її передали на баланс міської ради. Заклад давно не ремонтували і потребував він капітального відновлення. Підрядні роботи стартували 2 роки тому. Поставилися нові двері. З липня місяця почали роботу над котельнею, над отопленням будинку культури. Цей новий хореографічний зал також зробився. В актовому залі в нас побілка пройшла. Наразі чекаємо, щоб відремонтували нам сцену, зробили до кінця електропроводку, тому що і щитова помінялася минулого тижня, і лічильник новий поставили. Подбали про енергоефективність, породили нову котельню та встановили твердопаливні котли. Тут встановлено 2 котла, один робочий, другий резервний. На всяк випадок, якщо один щось вдруг случилось, то система буде працювати на другому котлі, поки його можна буде відремонтувати. Працює він на твердому топливі, дрова, уголь. Ніякого газу немає, ні від чого ми якби не залежимо. Тільки дрова і чоловік, який буде за ними слідити. Пробний запуск був перед Новим роком, все, система відлажена, залишилось тільки запустити. Одяг сцени вже чекає свого часу, залишились останні штрихи, аби заклад став комфортним як для гуртківців, так і для відвідувачів. Чомусь багато журналістів і просто пересічних громадян не звертають увагу на самі головні цінності, на духовні цінності, на культуру. Саме з цього починається лічність. У нас дуже чудові самодіяльні колективи, професійні танцювальні колективи. На сьогоднішній день ще деякі роботи проводяться, але основна робота вже зроблена і робота зроблена. Десь порядком 2,5 мільйона пішло. Орієнтовно з лютого будинок культури запрацює наповну для 11 гуртків, а це майже 200 учасників хореографічного, вокального, театрального та інших напрямків. Всі інші культурно-масові заходи будуть організовуватися на відповідному рівні.